Провулок Перемоги в Черкасах тимчасово непроїзний. Комунальники лаштують тут новий водопровід. Нинішній уже вкрай зношений, бо прокладений понад 40 років тому. Звідси, пояснюють ремонтники, і часті пориви, і скарги тутешніх мешканців на якість води. Першою чергою водоканалівці замінять мережі на третині кварталу. Як сприятиме погода, завершать ці роботи менш ніж за тиждень. Потім просуватимуться далі. На даний час проводиться заміна більше 100 метрів труб, приблизно 115 метрів, тобто буде поетапна заміна. Тут лежать металеві труби діаметром 50 мм. Ложимо ми зараз поліетиленові труби діаметром 90 мм. З подальшою переврізкою приватних вод. Ці поліетиленові труби довговічні, десь на ці труби дається гарантія близько 50 років.